березні чумаки взяли участь у виставці Bike Expo, що вже стала культовою серед велоспільноти. Виставка пройшла в МВЦ на лівому березі, де були представлені вже відомі і нові велобренди, виробники велосипедних рам та запчастин, велоодягу, спорядження, аксесуарів та спортивного харчування. Велочумаки представили свій скромний стенд біля міні-треку, який був доступний для всіх бажаючих. На чумацькому стенді транслювалося велоспільноті Києва відео з нашого ютуб-каналу. До нас навіть завітав мер української столиці Віталій Кличко, який сам є прихильником велоруху. Паралельно на Нивках в Експоплазі відбувалася ще одна знакова подія – виставка «Велобайк», де велосипедні чумаки теж взяли участь. В той же час чумаки випробовували різні види велосипедів. Серед того, що сподобалось, це і лігеради, і пеніфартинг, навіть впали в око електробайки, що теж, до речі, були представлені на виставці. Кожен ці весняні, але несподівано сніжні дні, коли Київ просто завалило снігом, і їздити дорогам, скажімо, не зовсім зручно та приємно, міг собі знайти те, що по душі саме йому. А поруч, в очікуванні весняного тепла, велосипедисти займалися сайклінгом або випробовували памп-трек та міні-велодром. Одним словом, ми шукали найзручніший байк для веломандрівки, як могли. Жарти жартами, але наближається час подорожі, і наші чумаки, які ці витривалі спортсмени, розуміючи, яке навантаження очікує щодня попереду на чумацькому шляху в США та Канаду, думали про спорядження в поході. Чумаки вдало провели переговори зі спонсорами, які забезпечать велосипедну ватагу всім необхідним. Зокрема, було ухвалене рішення з BBB на рахунок надання чумакам сучасних велошоломів, зручних та аеродинамічних, які в той же час забезпечать надійний захист кожного чумака під час наших веломандрів. Одним з інноваційних українських проєктів, які чумаки візьмуть з собою в Північну Америку, є амортизаційні кріплення під сідло Winston Springer. До речі, проєкт зібрав на кікстартери вже понад 100 тисяч доларів, а магазин Велостріт допоможе з запчастинами, сідлами та, ймовірно, шоломами. Безумовно, ми обов'язково розкажемо про спорядження чумаків в окремих випусках.